Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 11 січня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. На Буковині дві матері позбавили життя своїх дітей. Поліцейські затримали буковинця, який забив до смерті рідного брата. За минулі три доби в Чернівецькій області трапилося 7 пожеж, на одній з яких загинув чоловік. Чернівецька міська рада 3 роки жила без міського голови. Так само успішно вона може побути і без секретаря. В цьому переконаний чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Про це він розповів під час свого щотижневого брифінгу. Про що ще міський голова розповів під час засідання, дізнавалася моя колега Дар'я Товпіч. Під час сесії міської ради, яка відбудеться вже завтра, 12 січня, планують внести зміни до міського бюджету. Враховуючи, що прийнятий державний бюджет України, зміни, як на нас, позитивні. Наш міський бюджет буде збільшено завдяки цим змінам. Що ж до безкоштовного проїзду в громадському транспорті, Олексій Каспрук повідомив. Проєкт бюджету, який був прийнятий, він не передбачає субвенцію державного бюджету на ці цілі. В той же час Міністерство соціальної політики зараз шукає механізм, яким чином надати повноваження органам місцевого самоврядування фінансувати ці видатки. Ну, ситуація така дуже непроста. На відміну від багатьох інших міст, у нас є резерви, і ми передбачили кошти в розмірі близько 20 мільйонів гривень. В випадку, якщо ситуація не буде змінена, ми зможемо профінансувати безкоштовний проїзд в цьому році за рахунок коштів міського бюджету. Але поки ситуація не вирішиться, схема проїзду пільговиків не змінюється. Також відбулись зміни в фінансуванні дітей у школах. Так само пройшли зміни в законодавстві, і органи місцевого самоврядування тепер не зобов'язані надавати харчування учням перших-четвертих класів, сніданки безкоштовні. В багатьох містах обласних центрів від цього відмовилися. Ми попередньо прийняли таке рішення про те, що ми заклали 5 мільйонів гривень на ці цілі. І наше управління освіти обговорило з батьківською громадою, з головами батьківських комітетів шкіл. Наступний, скажімо так, механізм – це буде запроваджено, скажімо так, легкий сніданок, випічка та напій. Вартість обідів для пільгових категорій дітей становитиме приблизно 20 гривень. Не оминув міський голова і тему обрання секретаря міської ради. Він переконаний, що під час сесії вкотре буде зірване голосування. Рідне місто ставить собі на меті зірвати голосування. Але не обрання секретаря, не обрання виконавчого комітету, не обрання заступників абсолютно не означає, що міська рада може бути розпущена. Чернівецька міська рада 3 роки жила без міського голови. Я думаю, що так само успішно може 3 роки побути без секретаря. Законом це не передбачено. Тобто, явно буду проводити консультації, шукати іншу кандидатуру. Можливо, попробуємо когось з менших фракцій запропонувати, да, там, чи «Свободі», чи «Народному контролю», чи «Самопомочі», можливо, їх підтримують. Можливо, депутати внесуть якусь свою кандидатуру. Тобто все в межах чинного законодавства. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Через несприятливі погодні умови та неприбрану ожеледицю збільшилася кількість випадків травм серед жителів нашого міста. Щоб дізнатися статистику, ми вирішили навідатися до міського травмпункту. Детальніше дивіться далі. Статистика не є невелика, але є густа доста. Більшість стало переломів, менше розтягнення, менше ушибів. Із 41 може бути 24 перелома. Із 33 може бути 17 переломів. День на день не похоже, але переломи є. За словами лікаря, у порівнянні статистики з минулим роком великої різниці немає, адже травмуються переважно люди старшого віку. Характерними для такої ситуації є і наслідки падінь на ожеледиці. Переломи кісток гомілки, переломи кісток передпліччя і 3-4 в день буває переломи ребер. Це травма грудної клітини. 423 хворих звернулося цього року, з 1 числа. З огляду на ситуацію, лікар просить городян бути якомога обережнішими.
Любому віці треба бути обережним, бо тому що там може бути лід, не замітили, стали, хтось спішить на роботу, не дивиться, все то бігом на тролейбус, автобус, то під ноги практично ніхто не дивиться, а кінечний результат – травмпункт. Зважаючи на кількість травмованих чернівчан через ожеледь, міський голова залишається задоволеним роботою комунальників. По прибиранню місту достатньо такий складний був, складні погодні умови, і відлига, і тут же зразу приморозок, і дощ йшов. Але я вважаю, що комунальні служби достатньо нормально попрацювали, всі були задіяні, всі резерви, які у нас були. І техніка майже без вихідних працювала, і близько 330 двірників. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині дві матері позбавили життя своїх дітей. Ці випадки трапилися в Кельменецькому та Герцаївському районах. Правоохоронці за фактами вбивств розпочали кримінальні провадження. Детальніше дивіться в сюжеті Дарії Товпіч. Один випадок трапився на Кельменеччині. До Кельменецького відділення поліції надійшло повідомлення з центральної районної лікарні про те, що доставлена 29-річна мешканка з села Іванівці Кельменецького району, а також її 5-річна донька з ножовими пораненнями в області черевної порожнини. Виїздом на місце події поліцейські з'ясували, що 29-річна жінка хворіє на психічне захворювання. Знаходячись вдома разом з своїми двома дітьми, 5-річною донечкою, яка госпіталізована, і також 9-місячним сином, в неї виник приступ черговий на фоні психічного захворювання, в результаті чого вона столовим ножем завдала ножового поранення в область черевної порожнини 9-місячному сину, а також 5-річній донечці, після чого також завдала ножових поранень собі. Від отриманих тілесних ушкоджень хлопчик помер, мати та друга дитина вижили та проходять лікування. Інший випадок трапився у селі Остриця. Виявлено труп дитини, 9-місячної дитини. За попередніми оглядом, за результатами, що смерть настала внаслідок утоплення у відрі з водою. До вчинення вказаного кримінального правопорушення причетна матір загиблої дитинки, 24-річна місцева мешканка, яка зізналась у вчиненні даного кримінального правопорушення і пояснила, що вчинила його з мотивів тих, що її теща постійно її звинувачувала, що це дитина не її сина. І вона вирішила таким чином позбутися дитини. Обом горе-матерям загрожує покарання у вигляді довічного ув'язнення. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поліцейські затримали буковинця, який забив до смерті рідного брата. Слідчі чернівчану вже оголосили про підозру. А суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Деталі цієї справи дивіться далі. До Садгірського відділення поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в одному з будинків в Садгірському районі констатовано смерть 31-річного місцевого мешканця. Одразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. В ході з'ясування обставин було встановлено, що смерть цього мешканця настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми із забоєм речовини головного мозку. Щодо обставин отримання даних тілесних ушкоджень було проведено ряд слідчих розшукових дій. З'ясувалось, що до смерті чоловіка причетний його 31-річний брат. Між чоловіками виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Він завдав ці тілесні ушкодження після вживання алкогольних напоїв у своєму помешканні. Причиною цієї події, як пояснює рідний брат, стало те, що, на його думку, старший брат забагато вживає алкоголю. Хоча самий він знаходився, як я вказав, в стані алкогольного сп'яніння. Підозрюваному загрожує ув'язнення строком до 10 років. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У святкові дні вулиці Чернівців щоденно патрулювали майже 1300 працівників поліції. Вони працювали в посиленому режимі і чергували в місцях масових святкувань.
А відтак, там порушення громадського порядку не було зафіксовано. Загалом, із початку цього року до Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області надійшло понад 1500 звернень громадян. Із них понад 100 мали ознаки кримінальних правопорушень. Найтрагічніші злочини трапилися 1 січня. Це два вбивства матерями своїх малолітніх дітей та завдання смертельних тілесних ушкоджень чернівчанину рідним братом. Решта злочинів – це здебільшого крадіжки майна громадян та шахрайства. На всі звернення громадян співробітники поліції Буковини належним чином відреагували та у 60 випадках встановили осіб, які підозрюються у причетності до вчинення кримінальних правопорушень. Святкування на території Буковини продовжується, тож поліцейські звертаються до громадян з проханням дотримуватись правопорядку та бути уважними, аби не стати жертвою зловмисників. За минулі три доби в Чернівецькій області трапилося 7 пожеж, на одній з яких загинув 67-річний чоловік, житель Сокирянського району. Що ж стало причиною виникнення пожежі та як вберегти себе від небезпеки – дивіться далі. 9 січня в селі Вашківці Сокирянського району виникла пожежа в житловому будинку 67-річного місцевого мешканця. Пожежу виявив знайомий господаря. Він вранці прийшов провідати свого товариша, однак помітив, що з будинку йде дим, зайшов всередину, так як пожежа була незначною, йому вдалося з допомогою підручних засобів ліквідувати загорання. Однак через те, що пожежа була досить пізно виявлена, врятувати життя власнику йому вже не вдалося. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало паління в ліжку домовласника. З огляду на ситуацію, працівники ДСНС застерігають жителів краю. В цьому році це перший випадок загибелі людини на пожежі, тому хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно ставилися до правил пожежної безпеки, в жодному разі не ігнорували ними, адже це допоможе врятувати не лише матеріальні цінності, але й зберегти життя і здоров'я людей. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 7 січня в пункті пропуску «Порубне» прикордонниками Чернівецького загону спільно з представниками митниці було виявлено та вилучено велику партію колекційних поштових марок, конвертів, листівок та грошових знаків періоду початку ХХ століття. Їх до Румунії намагався вивезти 23-річний буковинець, знервована поведінка якого змусила прикордонників оглянути його транспортний засіб. Всього було 34 альбома, приблизно 24 тисячі поштових марок в загальній кількості. Так само було виявлено 500 марок саме виготовлення початку ХХ століття. Наразі ці всі предмети вилучені, особу притягнено згідно чинного законодавства. Волонтери провели спільну прес-конференцію. Під час заходу вони обговорили стратегії розвитку волонтерського руху України, а також поспілкувалися зі своїми колегами із інших міст нашої держави. На превеликий жаль, можливості допомоги учасникам АТО, ми мусимо визнати, що вони значно менше, ніж вдалося раніше збирати і допомагати. Але завдяки досвіду, який кожного з нас є в кожній організації, завдяки нашим ідеям, пропозиціям. І найголовніше, що ми одні одних чуємо, волонтери, координуємося. Нам, я переконаний, в спільній координації ми зможемо зробити в рази більше, ніж кожен нас чи кожна наша волонтерська група може окремо. Під час прес-конференції були присутні колеги наших волонтерів з Києва та Запоріжжя. Останні ж проводитимуть благодійні концерти на Буковині в підтримку наших хлопців, які перебувають на Сході. Кожен із учасників, із моїх колег, якомога більше вбере в себе і завезе на запорозьку землю. Скільки зможемо, стільки, вірніше, наскільки ви нам надасте можливостей сцен, приміщень, стільки ми заспіваємо і заграємо. Бо дуже хочеться співати, дуже хочеться розказати і хочеться поділитися враженнями. Передбачені кошти на підтримку учасників АТО та їх сімей у проєкті бюджету. Завершилась така наша невеличка нарада, обговорювався проєкт бюджету і дуже приємно, що в цьому бюджеті обласному нашому також передбачені значні кошти для підтримки і допомоги бійцям АТО, для їхньої соціальної реабілітації, для допомоги їхнім сім'ям.
Зокрема, на підтримку учасників АТО та їх сімей проєктом бюджету на 2016 рік передбачено 1 мільйон гривень. На інформаційну роботу в цьому напрямку – 50 тисяч. 80 тисяч гривень планується направити на підтримку однієї з громадських організацій, яка допомагає учасникам АТО. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях відбулось вшанування письменника Юрія Фицьковича. Із нагоди 128-ї річниці з дня смерті митця в Чернівцях відбулися заходи пам'яті. На одному із них побувала і наша знімальна група. Сяяла і сяє нам сьогодні. Було покладено на вівтар руси України. Сьогодні день пам'яті Юрія Фицьковича, 128-ма річниця. Сьогодні покладання квітів до пам'ятника, сьогодні молебень на могилі Фицьковича. Сьогодні ще буде творча зустріч у музеї Фицьковича вдруге. І сьогодні на музеї садибі Юрія Фицьковича в Путилі також відбудеться творчий вечір. Але справа, напевно, не тільки у заходах, тому що вони звучать трохи декларативно. Справа в тому, що сьогодні ми відчули, настільки для молоді, для студентства, для дітей актуальний Юрій Фицькович. Коли ми маємо можливість усвідомити, наскільки він величний. Юрій Фицькович – це величне ім'я не лише для Буковини, а для всієї України. І для нас Юрій Фицькович – це величина, це людина 19 століття, яка своєю творчістю переступила через століття і, по суті, є нашим сучасником сьогодні. Найчернемус запінений і чорний, і білий, і з братію, і з Руською нас більше не ділить. Він мав на увазі поділ українців, бо українці називалися русинами, і вони є руські люди. Він мав на увазі буковинців і галичан. Я маю на увазі зараз час тяжкий, напружений для України. Час, коли людям не вистачає заплатити за комунальні послуги. Час, коли зовсім і зовсім не весело. Він тими своїми рядочками закликає нас бути стійкими і бути єдиними. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua, також на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.